неймовірні футболки. Сама собі олігархиня або спитай мене, коли я вийду заміж. З колекції «Невіша» ярлики стали шалено популярними ще до офіційного продажу. Де ж придбати цю провокацію та хто її наважиться вдягнути? Дивіться просто зараз. Свято олігархинь, які ще не заміжні, з внутрішньою красою і які знають, де їх місце, відбулося в центрі Києва в форматі паті. Дефіле від зірок сьогодення, шампанське та не менш зіркові гості гуртом боролися з гендерними стереотипами щодо жінок. Олю, крутий івент, крута ідея. Розкажи, будь ласка, як ти це взагалі народили? Ми почали з того, що ми прийшли до всі свої, сказали, хочемо робити з вами проект. І ми вийшли на цю тему гендерних стереотипів, тому що ми почали одна з одною розмовляти і казали одна одне: слухай, а чого не заміжня, а як в тебе магазин з'явився, де взяла таку круту машину. Ми зрозуміли, що навіть у жінок є опередження щодо жінок. Далі в хід пішла статистика, з якою відокремили найбільш розповсюджені стереотипи і оголосили конкурс серед дизайнерів. У відповідь отримали більше 100 пропозицій, серед яких і обрали провокаційну колекцію. І ось вона є, вона вже в продажу. Будь-яка дівчинка може купити собі цю футболку і поїхати в маленьке місто до своїх батьків, поспілкуватися на тему, чого вона ще не заміжня. У свої 22 роки. Так, куди можна сходити або поїхати у футболці «Сама собі олігархиня»? Насправді, я сама собі олігархиня – це історія про економічну незалежність. Про те, що я сама собі заробляю на всі свої примхи. Авторами переможних ярликів стала група співробітниць музею. Розкажіть, будь ласка, вашу історію створення вашого колективу такого, бо ви вчетирьох розробляли одну колекцію. Як так сталося? Ми працюємо разом, тому ми всі разом саме через музей. Так і склалася наша дружня команда. Як з'явилася ідея таких чудових футболок? Для нас мотивацією був конкурс. І до того ми можемо так сміло назвати себе феміністками. Тому всі ці ідеї, вони були об'єднані через наші постійні розмови про це. Які ярлики на вас навішували? Не можна бути одночасно красивою та розумною, наприклад. Або в мене якась така особлива жіноча логіка. Але це неправда. І я думаю, що усі ці жінки – це якраз приклад того, що є просто логіка, є просто розум, і вона не прив'язана до гендеру. За плід своєї праці дівчата отримали популярність та 100 тисяч гривень від фонду Олени Пінчук. Ура, ура! Допомогти у боротьбі за ідеї залучили і двох чоловіків – нашого рідного Антона та зіркового дизайнера Жана Грітфілда. Чесно говоря, в какой-то момент мне хотелось и Антона столкнуть с лестницы, знаешь, чтобы остался один я, наконец-то. Но что-то не удалось пока что. Мне сегодня выпала честь вообще торжественная. У нас с организацией «Антиспид» очень долгая история, очень дружественная. Помнишь, мы когда-то с тобой качали пресс вместе в спортзалах, бегали марафоны. А сегодня они пригласили меня, чтобы прорежиссировать прекрасное действо и наших героинь, которые не просто модели, а действительно состоявшиеся сильные женщины без стереотипов. А якщо бажаєте придбати собі таку футболочку, знайти їх можна на сайті Fashion Aid або в мережі магазинів «Всі свої». Побачимось!